Це 14-та в мене. Перша вийшла в 93-му році. Перша книжечка. Курськ і Ілець зруйнували козаченьки. Ливни, Михайлів здали Корогву. Кінь Конашевича, кінь Сагайдачного, гетьмана славного топче Москву. У московітів мармизи розпачливі, це їм не сниться, це все наяву. Кінь Конашевича, кінь Сагайдачного, гетьмана славного топче Москву. Такий вірш у мене є, який я розумів, що він подобається самобійцям. От він з історією пов'язаний. 1618 року наш славний гетьман Петро Конашевич Сагайдачний із військом Запорозьким Низовим пішли під Москву на виручку королевичу Владиславу. По дорозі козаки зруйнували багато фортець, городів московських. Прийшли, Москву вони взяли, Кремль не брали. Основна тема – це тема, звичайно, війни. От лірика в мене теж саме присвячена «Орлиній душі», наприклад. Це про наших воїнів, які там воювали і воюють. «Не ридайте, не тужіть, наші милі, будем жити. Побажайте нам яскравих перемог. Ідемо не на парад, а під смерчі і під град. Що чекає попереду, знає Бог». Почалося все з того, що пішов у військомат, коли повномасштабне вторгнення Росії відбулося. От, а там мені сказали, що уже таких, як я, не беруть, бо старий. Мені 65 років, а там беруть 56 в тероборону. І я вирішив, що допомогти в цій справі, тобто по швидшому видворенню оцих усіх агресорів із нашої землі, от можу допомогти саме своїми творами. У мене там трошечки лірики, трохи громадянської лірики, а далі перейшов на сатиру. В основному сатира, байки, 4 байки. Ви видали цю книжку за власні кошти? Так, так, за власний кошт. От, тому що зараз знайти спонсора, знайти мецената дуже важко. Двом волонтерам я передав книжки, і вони цими днями якраз вони напередову десь їдуть туди саме, де би їдуть, от, і передадуть мої книжки, передадуть воїнам. Хай воїни читають, хай надихаються. Скільки передали волонтерам десь там? 100-200? Ні, ще 100, в мене всього 200. Так, то поки що рахунок іде на десятки. От. А далі, мабуть, весь тираж, так він туди й піде. Ще в бібліотеки передам.